Цього року попит на нафту ОПЕК різко зросте. Організація країн-експортерів сировини суттєво підвищила прогноз, зазначивши, здешевлення нафти призведе до уповільнення обсягів видобутку в США та інших країнах, і станеться це швидше, ніж вважали. Щодо Америки, тут пригальмують сланцеві виробники. Так само ОПЕК вважає, що Росія зменшить обсяги видобутку на 70 тисяч барелів. Останніми днями нафта трохи підскочила. Барель марки Brent подорожчав до $58, а WTI – до $53.